531 ротарійський дистрикт існує у світі. Дистрикт – об'єднання ротарі-клубів на певній географічній території. Головна мета – допомагати Rotary International у адміністративному управлінні. Очолює дистрикт губернатор, якого обирають щорічно. Він обов'язково має відвідати усі клуби, допомагати йому втіленні проєктів та плануванні спільної конференції. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!